Смертельна аварія у Вінниці. В ДТП мотоцикліст зіткнувся з позашляховиком. Подія трапилася напередодні на перехресті вулиць Пирогова-Заболотного. Удар був такої сили, що водія та пасажирку двоколісного відкинуло на кілька метрів. 36-річний керманич мотоцикла загинув на місці. Постраждала пасажирка, його 14-річна донька. Дівчину госпіталізували. За попередньою інформацією слідства, 73-річний водій автомобіля був тверезий. Про допомогу до медиків він не звертався. Водій позашляховика затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Обидва транспортні засоби поміщені на арешт-майданчик. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.